Студенти-журналісти та рекламісти з різних куточків країни зібралися у стінах Дніпровського національного університету. Вони – учасники Всеукраїнської олімпіади. Сюди визвалося приїхати 84 студенти з 30 навчальних закладів. І це дуже різні навчальні заклади, географія від Маріуполя до Тернополя, від якихось Одеси і Херсона до півночі, до Черкас там і так далі. Цьогоріч на студентів чекали тести, хронологічні вправи та творчі завдання. По закінченню конкурсних етапів з майже 90 учасників визначили найкращих. Переможців обрали у кожній спеціальності – 6 у журналістиці та 4 у рекламі. Один з них – Ігор Малієнко, студент Дніпровського національного університету. Хлопець каже, на перемогу не сподівався, він за нею прийшов. Вдачі повірили в мене ще минулого року, а цього року я вже сам вирішив, що якщо минулого не вдалося виграти, то вдасться цього року. Тому я тут. І хоч більшість учасників не посіли перші сходинки, утім отримали перемогу в різних номінаціях. Дарину Кучер, студентку 3-го курсу, відзначили у категорії «Нестандартне мислення». Сама Дарина не надто сподівалась на перемогу, але перевірити свої сили все ж таки вирішила. Дівчина переконана, що як справжній журналіст не повинна боятися труднощів. Чесно кажучи, не можу сказати, що я дійсно мріяла просто взяти участь в олімпіаді. До мене просто підійшла викладачка, сказала, що в принципі твоїх знань буде достатньо для того, щоб випробувати свої сили. І я подумала, чому б і ні, тому що такий шанс, він дається, на жаль, не кожному студенту, не кожен себе може випробувати. Серед членів журі – фахівці зі всієї України. Саме вони визначали переможців в номінаціях. Долучилася до цього і компанія «Ноосфера». Цьогоріч її представник також зайняв почесне місце члена журі та обрав 3 власні номінації. За перемогу в них учасники отримали цінні подарунки. Ще хочеться відмітити високий рівень підготовки студентів. Заинтересованность аудитории, очень конкретные точечные вопросы, которые свидетельствуют о том, что аудитория действительно подготовлена, то есть базовые знания на очень высоком уровне. Зазначимо, що Всеукраїнська студентська олімпіада зі спеціальності «Журналістика і реклама та зв'язки з громадськістю» вже втретє пройшла у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара.